У 1933 році моя бабуся була маленькою дівчинкою. Вона жила разом зі своєю мамою, татом і братиком і сестричкою в селі у Вінницькій області. Одного разу до них в хату прийшли чужі люди. Вони забрали всю їжу, яка була в хаті. І перевернули буквально все. Вони шукали цю їжу всюди. Селяни вже знали, що ці люди будуть до них приходити. І тому мама, моя прабабуся, вона сховала трошки зерна в колисті, де спав її маленький син. Але ці люди знайшли зерно і в колисті. І хотіли його забрати. І старший цієї групи, вони називались така бригада «Червона мітла». От старший цієї групи, робітник, комуніст з міста, він сказав: «Ви люди молоді, радянська влада надовго, записуйтесь у колгосп або помрете з голоду». Я хочу сказати, що тут не було насправді ніякого вибору. Бо коли людині кажуть «або помирай, або віддай своє майно», то який тут може бути вибір? Наступного дня мій дідусь пішов і віддав те, що в нього було, відвів худобу, віддав якісь знаряддя праці, які в нього були, зобов'язався, що його земельні ділянки будуть тепер в колгоспі. А ті родини, які не встигли це зробити або не змогли, вони помирали, і, на жаль, в селі помирали цілими сім'ями. Це було страшне лихо для всіх. Це були страшні дні для України. І ми зараз маємо зробити все, що можемо, аби таке не повторилося. Щоб не повторився Голодомор, звісно, треба дбати, щоб вдома були харчі. Але ще більше потрібно дбати, щоб була свобода. Бо люди в 33-му померли не через те, що в них не було хліба. В них був хліб, але цей хліб забрали. Вони померли, бо у них не було свободи. І зараз ми маємо цінувати і підтримувати свободу вибирати владу, свободу протестувати, коли бачимо несправедливість, свободу слова, право говорити те, що ми думаємо. І ще більше ми маємо підтримувати нашу українську армію. Бо якби в 1933 році Україна мала армію, мільйони людей залишились би живі.